Ясно, всі святі тайни є джерелами, з яких душа черпає для себе життя Божої благодаті. Дорогу християнського життя назначив Бог тими сімома святими знаками, тими сімома святими керницями, в яких християнин черпає охолоду і поміч, і силу в боротьбах життя. Від колиски до ложа смерти веде Боже проведіння нашу душу по дорозі своєї святої ласки. Події людського життя є дійсно подіями Божого милосердя і Божої благодаті.